Ну, саме головна кадрова зміна для Комітету правоохоронної діяльності, який я представляю, це, звичайно, призначення нового генерального прокурора. Я можу вам доповісти глядачам, що скільки півгодини, менше, 15 хвилин тому, закінчилося засідання Комітету правоохоронної діяльності, який своїм рішенням підтримав подання президента на призначення Андрія Костіна новим генеральним прокурором. В мене є всі підстави вважати, що в залі буде достатньо голосів, і, скоріш за все, Андрій Євгенович Костін буде новим генеральним прокурором. Що важливо в зв'язку з цим і в дискусії, яка була на комітеті? Перше, кандидат на посаду генерального прокурора підтвердив, що саме він у випадку призначення буде призначати керівника САП. Це надзвичайно важлива і позитивна новина, бо таким чином знімаються будь-які спекуляції щодо легітимності процедури, точніше завершення процедури призначення керівника САП. Бо в законі написано, що це має бути саме генеральний прокурор, а не виконуючий обов'язки. Пан Костін це розуміє, і мені особисто він підтвердив, що саме він у випадку призначення буде завершувати процедуру, цю епопею, я б сказав, призначення керівника САП. Це надзвичайно важливо. І друге важливе питання, яке ми з ним досить детально обговорювали, це воєнні злочини. На жаль, попередні місяці там Комітет правоохоронної діяльності, не можна сказати, що був дуже активним з цим питанням, не можна сказати, що у нас була активна співпраця з Офісом Генерального прокурора за попереднього керівництва Генеральної прокуратури. Але сьогодні була досягнута абсолютно принципова стратегічна домовлення, що незалежно від партійних уподобань, якихось там політичних поглядів, ми всі разом працюємо на одне, на притягнення воєнних злочинців до відповідальності через інструменти міжнародного кримінального права. Всі, хто вчинили воєнні злочини в Україні, мають понести за це відповідальність. І тут я, свого боку, незважаючи на свою опозиційну позицію політичну, гарантую повну підтримку Офісу Генерального прокурора. Ми про це з Андрієм Костіним окремо говорили, бо це наше спільне завдання, спільна робота. Ми маємо покарати всіх. Це складна і довга дорога. Це займе роки. Не треба чекати, що прямо там рішення кримінальних судів міжнародних будуть, не знаю, там до кінця цього року. Завжди це довгий шлях, але його треба пройти, і це складова частина нашої перемоги. Сподіваюсь, ми це все разом зробимо.